Jam Session з Вікою.ua. Отже, вітання усім слухачам найтеплішого полюсу планети, глядачам каналу 402, програма Jam Session. І сьогодні знову у мене цікаві і позитивні гості. Ну що, я кожного разу щось перед тим, як представити, щось розповідаю про гостя. Ну, хочу вам сказати, що дуже цікава особистість, яку я вже дуже давно спостерігаю за нею збоку. За цією особистістю я ще не сказала, чи це чоловік, чи жінка, але добре, привідкрию все ж таки завісу. Це чоловік. Гарний чоловік. Дівчата, готуйтеся. Ще можу ще щось сказати, але краще, мабуть, утримуюсь. Можу сказати, що міцний горішок Сергій Горячок. Привіт. Я все правильно сказала, Сергій? Все правильно. Давай ближче до мікрофону. Насправді, Сергій у нас фотограф, самий крутий фотограф в місті. Це дуже приємно чути. Дякую. Я одразу хочу сказати, що ти правильно сказала, вимовила мою фамілію, вона саме так і звучить – Горічок. Горічок. Дуже багато людей думають, що я Горішок. Правда? Або, так. Тобто, ну, в цьому є свій якийсь прикол. А я тому сказала, що міцний Горішок, так. Горічок. І насправді я Горічок. А ти вже знаєш походження свого прізвища? Походження не знаю, але... Але зато він колись... знає, що воно вже відоме, і його багато хто знає. До речі, знає. Колись я не дуже любив своє прізвище, а тепер люблю. І хочу от, ну, поділитися таким відкриттям, що я його для себе 3 роки назад розшифрував. На англійській мові воно ділиться на 3 слова. Так. На go, reach і okay. Клас. Тобто, ну, вони такі три позитивних слова. Класно. Йти до багатства на позитиві. Тобто ти спеціально написав своє прізвище англійськими літерами, поділив на слова, побачив і ось так, так? Ну, тобто я спеціально, можу сказати, що спеціально, тому що я створював свій логотип. І, ну, відповідно, ти просто... Ти сам це робив? Так. Тобто ти творча особистість. Ти мені скажи, як людина з юридичною освітою оце вирішила фотографуватися? Це було твоє захоплення? І чому ти пішов на юриста, якщо ти хотів, наприклад, фотографувати і тебе тягнуло до цього мистецтва? Ну, коли я ще пішов навчатись на юридичну... Ти ще не знав, що ти вмієш фотографувати? Так, тобто я не знав взагалі, що мені робити, чим займатися. А чому юристом саме? Тому що це було модно в той час? Так, було модно. Чи батьки сказали, іди будеш юристом? Ну, це було якби таким методом виключення. Були... Або що? Або хто? Або юрист, або філолог. Або лікар? Або стоматолог? Ні. Ще одна спроба? Не буду. Економіст. Або економіст, я вирішив юрист. Юрист, класно. Ну, так. І звучить класно. Так, звучить класно. Тобто, ну, це певного роду свій такий досвід. Знадобився? Ну, в мене є багато знайомих юристів. Це теж непогано. Так, тобто, і, ну, деякий час, можна сказати, я працював по спеціальності, і через 4 роки після того, як я закінчив юридичний факультет, я пішов туди працювати, і якраз в той час і почав фотографувати. Тобто, я працював завідувачем... А що тебе спонукало, от, власне, до того, щоб взяти камеру в руки? Що спонукало? Мені дуже подобалося роздивлятися фотографії. І в якийсь час я подумав, чому б мені не почати самому робити якісь красиві фотографії. І... Ну, колись не було таких технічних можливостей, як зараз, правда, цифрових і так далі. Ну, в той час вже були. Ну, в той час так. В той час, тобто... Це просто ядка давня, друзі, це насправді. Це було в 2010 році. Це було нещодавно, так. Але маю на увазі, ти кажеш роздивлятися фотографії. Ти любиш дивитися роздруковані фотографії? Ти любиш якихось певних фотографів вже, дивитися фотографії? Що? Зараз я вже, ну, тобто, забув про це, тому що немає часу дивитися чиїсь фотографії. І свої немає часу передивитися нормально, так? Так. Тобто зараз я просто... Включаюся весь в роботу, вкладаю весь свій час. Все. До речі, друзі, хочу вам сказати, що Сергій не просто фотографує, але він ще й навчає. І не тільки фотографувати, але, наскільки я знаю, ти проводиш якісь тренінги з приводу того, як правильно позувати, як не боятися камери, фотокамери, відеокамери і так далі. Так, власне, фотографувати я не навчаю. Ну, можу там комусь щось підказати. Угу. Тобто в мене шансів немає. От
Виявляєте собі, думаю, прийде фотограф, це навчить мене нормально фотографувати, якісь селфі робити. А каже, не буду вчити. Ну, може, ми домовимося з тобою якось. Ми домовимось. Я навчаю, як потрібно себе правильно поводити перед фотокамерою, тому що більшість людей не впевнено себе почувають перед фото, відеокамерою. А це дуже важливо. Тому що насправді навіть там одна деталь, руку не так поставили, якось ще щось. Так, відео більше пробачає нам помилки, а фото не пробачає, тому що воно зразу фіксує момент і видно все, що невигідно виглядає. Тобто більшість людей кажуть про те, що вони там не фотогенічні, не люблять фотографуватися і так далі, і тому подібне. Це все тільки через те, що вони не вміють себе поводити перед камерою. Або знаєш що? Або вони просто до того були у не дуже професійного фотографа, який зробив їм фотографії, вони поглянули, бо боже, це десь треба сховати, навіть нікому не покажу. Ну, це можна так сказати, але я би трішки доповнив. Можеш доповнювати скільки хочеш. Не варто, дякую. Не варто перекладати всю відповідальність на фотографа, тому що якщо людина приходить на фотосесію не підготовлена і очікує, що все зробить фотограф, нечесна, немита, розумієте, прийде. Навіть не в тому плані нечесна, немита, а в тому плані, що вона не знає, як себе подати перед камерою. Тобто, фотограф. А які люди приходять? От мені цікаво, просто які зараз. Зараз, наскільки я розумію, дуже популярно фотографуватися, тому що кожна людина хоче гарно виглядати і не просто мати собі фотку, так, світлину, де сам себе сфотографував, а хоче, щоб це було якось продумано, тематично, можливо, так. І це зараз дуже модно. І тому які люди? Молоді більше звертаються. Різні люди приходять із різними потребами. Тобто, ми живемо в такий час, коли фотографія це дуже важливо і для бізнесу, і для якихось таких особистих потреб, чисто для пам'яті і для просування себе в соцмережах. Відповідно, приходять люди різного віку, більше жінки. Тобто, хотілося, щоб і чоловіки більше почали фотографуватися. Треба, щоб ці жінки брали за руку своїх чоловіків, приводили і оце робили гарні спільні фотосесії, можливо, сімейні чи там просто якісь романтичні. Чоловіки чомусь з різних причин. Чоловікам насправді набагато простіше. Він встав, умився, почистив зуби, зачесався і вже нормально, вже красунчик. А нам, жінкам, треба ж постійно там купу всяких маніпуляцій робити, щоб привести себе в належний вигляд, тим паче для фотографії. Воно то так, але от я, власне, просуваю таку ідею, що не варто дуже багато надавати значення тому, що, якимось додатковим таким підсилювачам. Угу. Тобто там одяг якийсь класний, якісь класні прикраси, макіяжі, зачіски і так далі. Тобто в кожної людини є щось всередині, що робить її унікальною, і якщо вона позбудеться цієї невпевненості перед камерою і навчиться себе подавати, тобто вивчить, як її анатомія реагує на її рухи. З якого боку її вона краще виглядає, так? З якого боку краще, але більше суть в тому, як не варто робити, щоб розуміти. Тобто після кожної зйомки, я взагалі, по-перше, хочу побажати всім слухачам, щоб ви більше фотографувалися. Пофотографуйтесь більше і після кожної зйомки старайтеся аналізувати ті світлини, які получилися. Тобто є завжди і якісь вдалі кадри, і невдалі. Тобто, але хорошими хорошими є і ті кадри, тому що вдалими кадрами ми можемо просто насолоджуватись, залишити собі їх на пам'ять, а невдалі кадри можна подивитися і зрозуміти, що не потрібно робити. Так, і взяти собі на замітку для наступного разу, не дивитись там і казати, о боже, як я там вийшла, так, а просто проаналізувати, запам'ятати собі і видалити ту фотографію, забути про неї. І забути, так. Ось так, друзі. Тобто, зосереджуватися тільки на позитивному. І так само, я говорю, коли проводжу навчання, про те, що на чому ми зосереджуємося, те й підсилюється. Відповідно, якщо людина приходить на зйомку і їй некомфортно перед камерою, тобто, зазвичай. І ти сам, мабуть, відчуваєш. Має бути якась взаємодія між фотографом і людиною, яка фотографується, правда? В ідеальному світі це класно, так. В ідеальному світі не ідеальний. Зазвичай, якщо людина приходить така, яка там вперше фотографується, і немає цього такого якогось вродженого артистизму,
то їй складно так взяти і дати. Що ти робиш для того, щоб людина оцю, щоб вона почувала себе вільнішою? Що я роблю? Ну, я спілкуюся з людьми, тобто моє завдання як фотографа, я собі якби так ставлю такі завдання, щоб допомагати людям вільніше себе почувати перед камерою, допомагати їм включитись в процес. Можливо, музику якусь треба, інтер'єр, обстановку, так? Якщо є для цього можливість, то, звичайно, музика, якийсь затишок створити. Які зараз відбувається, мається на увазі, думок просто дуже багато насправді. Це відбувається в студії, чи це відбувається на вулиці, чи це у людини вдома? Я бачила, в тебе є що фотографії, портретна зйомка вдома. Домашня так? Портретна зйомка. Це так. Як домашня? Домашня людина... це в мене вдома. А, в тебе вдома? В мене вдома, так. Я не приходжу. Я думала, чесно. Не приходжу до людей додому. Це в мене вдома відбувається на фоні стіни, так, в чорно-білому форматі. Тобто, це в тебе є спеціальна стіна? Ну, вона просто нейтральна стіна біля вікна. Вся фішка в тому, щоб... От я придумав це минулої осені. І так от від осені до кінця весни вдома фотографував людей. І це мені дало досить такий суттєвий ріст в плані того, як... розуміння, що я повинен робити взагалі, як фотограф, куди я маю розвиватися і рухатися. Так якщо слідкувати там за моїми світлинами, ті, які я публікую на Фейсбуці, то можна побачити, що вони такі досить одноманітні і не дуже цікаві, можливо. Ну, якщо там говорити з позиції фотографів, так? Ці світлини, вони мають художнє значення і якусь таку важливість тільки для тих людей, які до мене приходять. Тому що вони йдуть від мене вже інакшими. Вони йдуть від мене більш впевненішими. Ти показуєш людям, які вони от є, як їх бачать інші і як бачиш їх ти. Так. В той момент. Ну, можна сказати так. Тобто я допомагаю їм зрозуміти те, що вони є класні. Кожна людина – це вже є витвір мистецтва. Угу. Просто не кожна людина вміє це зрозуміти і побачити, мабуть. Так, тобто я хочу сказати, що не варто боятись камери, фотокамери там чи відеокамери. Звичайно, що цей страх є в кожної людини, яка не має досвіду роботи перед камерою. Тому що це нормально. Всі думають про те, що там я там не вийду, там вийшли погані фотографії. Знаєш, я думаю, дивлюсь, чи все в мене гаразд, чи нічого в мене там не стерчить, знаєш. Переживають про те, що там щось не вийде. Але шляхом якоїсь підготовки елементарної можна якось долати цей страх і досягати кращих результатів. Тобто, чим більше людина фотографується, тим більше вона росте, тим більше вона себе пізнає, тим більше вона вчиться себе подавати цієї самопрезентації, якої я вчу якраз на тих курсах. Де відбуваються ці курси, як на них записатися, які вікові обмеження? Курси відбуваються у студії психології «Я плюс», яка знаходиться на 100-метрівці. Є можливість записатися в дорослу групу, а є можливість записатися в дитячу групу. А доросла – це які вікові? Доросла – там десь порядку від 18 і до... Безкінечності. До скільки хто захоче. Дитяча група, скоріше за все, що я зараз буду від 10 до 16. Від 10 до 16. Як проходять ці заняття? Це є 4 заняття, вони проходять кожного дня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, по півтора години. Півтори години в певний якийсь час вони відбуваються, тобто треба попередньо записатися, так? Так, так. Як з тобою зв'язатися в соцмережі? Можна писати на Фейсбуці. Можна... Сергій Горячок? Телефон не буду залишати. Так, не залишай, тому що, знаєш, зараз це подивляться, послухають, знаєш, скільки буде бажаючих. Ти будеш думати, на що я сказав свій номер телефону. Я тільки радий, якщо будуть збільшуватись бажаючі. Слухай, а навчити от селфі ти можеш? Селфі навчити? Так, як фоткати класно. Я, взагалі, мені здається, що немає людей, які не вміють робити селфі. Єдине, що треба розуміти, це треба розуміти, що на нас дуже сильно впливає світло. Тобто, якщо світло буде невигідне, то фотографія буде... Тобто, так, друзі, навіть я, оскільки я не досвідчений фотограф, але досвідчений, як сказати, селфініст, можна і так, не повертатися до вікна, навпаки, обличчям треба повернутися, а не спиною. Давай зараз мене протестуємо. Потім що? Треба правильну позицію телефона, тобто знизу краще не фотографувати, тому що ваш ніс буде безмежний.
як на мене. Насправді ви ж, коли фотографуєте селфі, ви вже бачите себе. І ще так, знаєш, і задираєте так голову, це мені здається, що це неправильно. Контролювати шию потрібно теж, щоб вона не була велика. Та, щоб вона, голова не впала. Так. Теж як варіант. Шия, світло. Якщо людина має завігу трішки, то можна підняти вверх трішки телефон і з висоти сфотографувати. Ах, ось чому я така худа виглядаю. Ти і так худа виглядаєш. Це ілюзія, друзі. Насправді я 120 кілограм важу. Це не правда. І мені 48 років. Слухай, ну класно, насправді. Дуже цікаво, тому що люди багатьох професій приходять до мене в студії, і кожен ділиться якимось своїм досвідом. Які ти бачиш перспективи у фотографії? Перспективи у фотографії? Так, трішки ближче, так. Окей. Фотографія з кожним днем все більше і більше стає важливішою в нашому житті. Навіть їжу фотографують. Ну, все фотографують. Тобто, я думаю, що наступний крок це буде вже більше якби відео. Фотографія, що буде більше розвиток відео, так? Відео замінить, напевно, що фотографію, скоріше за все. Оці прямі трансляції, так, на так, в соцмережах. Ну, і це означає, що важливо фотографуватися частіше для того, щоб розвивати свою подачу. Тому що скоро може цього не бути. Кожна людина, незалежно від її вигляду, може получатися красиво, а може получатись некрасиво. Це залежить від її подачі, від того, як вона себе подає, від того, наскільки вона... Ну, і від фотографа. Ну, від фотографа, його, так, але... Вміння. Тобто, ну, важливий момент такий, що не варто все спирати на фотографа. Тобто, що я прийду на зйомку, і фотограф це зробить. Це він, знаєте, себе відповідальність просто здіває. Ні, я не знімаю. Жартую. Себе відповідальність із інших фотографів також. Тобто, фотограф... Для чого взагалі потрібен фотограф? Для того, щоб... Як мінімум тримати камеру. Взяти фотоапарат і натиснути там... На кнопочку. На кнопочку, зробити кадр для того, щоб проконтролювати світло, як падає. Ну, тобто, якісь такі технічні моменти. І, якось творчо теж подивитися на це все діло. А модель повинна, ну, людина, яка в кадрі, вона повинна, ну, не те, що повинна, було би класно, якби вона вміла себе подавати. Тоді... А для цього вам треба прийти на навчання до Сергія? Ну, або самим вчитись просто. Якесь відео так. На YouTube подивитися, так? Тобто зараз так? В інтернеті дуже там, безліч матеріалу по тому, як позувати, як що робити, що не робити і так далі. Тобто для цього потрібно тільки якби, бажання. Себе до цього спонукнути та й все. Ну, якийсь час приділити тому, щоб попрацювати. Слухай, ну а зараз технічні можливості, мені здається, дуже великі у фотокамер, відео, так? І просто мені здається, що гнатися за цими всіма новинками, чи варто? Чи тому варто? Що, знаєш, та, фотограф, от, ну, є там якась супер-пупер камера, я на тому не розуміюсь, насправді, але от сьогодні вийшла така, потім, знаєш, от як айфони оці знаю, люди. Знаю. Я думаю, що... Більшість фотографів, якби це таке слабке місце. Таки, так? Слабке місце, так. Але хочу сказати, що маркетологи дуже добре працюють. І вони якби нас психологію прораховують, що треба постійно купляти, бути в топі, там якусь найкращу техніку. Але для того, щоб могти працювати, ну не обов'язково там якісь там новинки купляти. Тобто можна вдало фотографії зробити на звичайний телефон. Так, звичайно. І можна так само невдало фотографію зробити на якусь там неймовірно новорочну камеру, так? Так. Тобто, ну, але якщо йде мова про те, що людина займається професійно, то ну, їй потрібно мати професійну техніку. Якщо не професійно, то для чого там платити? Взагалі цим та, займатися. Ні, ну не те, що займатися. Навіщо вкладати там якісь великі суми грошей? Так, якщо ти не збираєшся на цьому заробити, правильно? А для того, щоб насолоджуватись процесом, достатньо і недорогої техніки. Слухай, ну мені насправді колись і взагалі зараз. Тепер я дуже люблю відкривати старі альбоми і гортати фотографії. От чи радиш ти нашим слухачам і глядачам, чи варто їх роздруковувати? Тому що мені здається, що зараз дуже мало друку фотографій. Чи варто? Ну кожен сам повинен собі вже визначити, варто чи не варто. Фотографія, роздрукована фотографія, вона вже зовсім по-інакшому виглядає. І сприймається вона має на дотик. Душу, можна сказати. Тобто це якийсь матеріальний вже об'єкт, а не віртуальний. Тобто... А тому що можна собі зберігати десь фотки, а потім бац, їх вже немає і все. А тут фотографія є. Та, ну, фотографії, звичайно, що я думаю, що варто роздруковувати. І особливо, якщо це якісь улюблені фотографії. В тобі є мрія когось сфотографувати? Є якась така особистість в житті твоєму, що ти хочеш, от я би хотів цю людину сфотографувати?
У мене є така мрія, що я допомагаю людям долати свій страх перед камерою, і це автоматично робить їхнє життя щасливіше. І так, щоб я хотів там когось супер сфотографувати. Ну, звичайно, хотілося б працювати більше з якимись харизматичними людьми. Це, я думаю, будь-якому фотографу цього хотілося б. Але я бачаю свою місію якраз в тому, щоб працювати з тими людьми, які не дуже вміють себе подавати перед камерою, допомагати їм. Все ж таки їм допомогти. Та, допомагати розвиватися і автоматично ставати щасливішими. Класно, слухай. Ну, а розкажи трошки про себе взагалі, про життя. У тебе якісь домашні улюбленці? Чи любиш ти їх фотографувати? Ну, судячи з того, що я не бачила, то, мабуть, немає. Нема. Чому? Не заводиш? Ну, у мене була колись кішка, ну, вона в селі живе зараз. Вона вирішила зайнятися сільським життям, господарством. Їй там краще, насправді, їй там краще жити. Класно. А якщо би ти не займався фотографією, чим би ти ще займався в цьому житті? Були в тебе якісь ще ідеї? Я б, напевно, тоді став би письменником. Слухай, у мене тільки що була одна письменниця, ти сидиш на тому кріслі, так що це може бути заразно. Клас. І про що би ти писав? Про що писав би? Напевно, що може якусь романтику. Романтичні романи. Класно. Слухай, я думаю, що в тебе є всі шанси. Знаєш, потім, коли ти відкриєш ще кілька своїх там, хотіла сказати, вокальних фотошкіл, ти зможеш тоді відпочивати більше і займатися, можливо, такою творчістю. Можливо, подорожувати? Подорожувати, я надію, що в мене ближайшим часом вийде, якби більше собі дозволяти по часу на подорожі. Тому що, мені здається, що в подорожах справді от місця, де ти ніколи не був, і є різні, вони теж натхненні якоюсь такою енергетикою, наповнені. І це потім фотографувати і приносити, і показувати людям. Мабуть, теж класно було. Чесно скажу, що фотографувати природу якось... Ні, не тільки природу, навіть просто людей. Мені подобається навіть не то, що люди, а обличчя. Обличчя в якийсь певний момент. Знаєш, коли людина не відключається. Так, коли вона не позує. Забуває про те, що вона перед камерою стоїть. І якраз оце такий унікальний момент, от тоді людина справжня стає. Слухай, тобі треба йти, знаєш, таким фотографом, який шпіонить. Папараці? Так. А що, як варіант? Це б мені, я думаю, теж би подобалась така діяльність. Тобто... Одним словом, поле для діяльності в тебе дуже велике і розширене. Я тобі бажаю успіху, ти побажай нашим слухачам і глядачам так само щось наостанок. Добре. І ще... Дякую. Так, бажаю тобі гарно завершити цей рік, розпочати новий, щоб новий рік в тебе відзначився таким, знаєш, стрімким твоїм професійним зростанням. Ну і в всіх інших галузях, які ти хочеш. Дуже дякую, дякую тобі за розмову. Це було дуже приємно мені. І, чесно. Щось побажай нашим, на камеру, до речі, нашим глядачам і слухачам каналу 400. Добре, я хочу побажати всім слухачам і глядачам закінчити цей рік позитивно. Більше фотографуйтеся. Не думайте, що фотографія це щось таке не дуже важливе. Це дуже важливе. Пройде 15 років, і ви будете жаліти про те, що ви не сфотографували зараз свою дитину, чи не зробили фотографії своєї сім'ї, чи просто себе не сфотографували. Тобто я бажаю, щоб ви більше фотографувалися, не боялися цього, отримували більше насолоди від фотографування, від життя, від будь-яких процесів. Пам'ятайте про те, що минулого вже немає, а майбутнє ще не наступило. Живіть, будьте в цьому моменті, отримуйте максимум насолоди від всього, що робите, і приносите людям радість. Я, друзі, не маю що додати, окрім того, що це була програма Jam Session. Почуємось і побачимось. Будьте з нами. Jam Session з Вікою UA.